така, я собі каву за 12 гривень, бо можу. Я не буду махати. Вообще не страшно, да? Не, скажите. Не, взагалі как. Трохи а зараз прикинь, так от як в жастиках такий привид вилітає. Да? Все. Справді, от це як бити стіну видно без ліхтаря. А ну, Слава, виключи ліхтарик. Виключи. Ну треба, щоб звикли очі, якщо чесно. Зараз ще може бути. Ну так, да, все видно, нормально. Ну, в конечном я не звикла до такої уваги до себе. Це було так. Починем? Що ти хочеш? Погано, блядь. Ти, Оля, що, всередині не заходиш? Ні. Тут прикольно. Прикольно, він чорний, ще не бачила чорних. Hello. О, гон. Озвучка на відео. Да. Власною персоною. Ні, я не подивилась.
Давай я знімаю на випадок, якщо ти будеш падати, щоб я зафіксувала. Нифіга, це було боляче. Ой! Юля, це буде боляче. Сама ж сказала. Ну да. Сумочка. Реально, було б прикольно. Так го. Так мама хоче. Ні, ну я можу повернутися, а ви будете купатися. Він важкенький. А ще він був присосаний, наче до цього. Окей, є равлик простий. Підняли, поплали. Повз далі. Мене дослідили, спасіба. Який дивний. О, корал. Да, я чёрный усик изменю. А вот это что? Что ты? А это что?